88 найрозумніших українців та україночок з різних куточків країни зібралися в Ужгороді, аби взяти участь у четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з інформаційних технологій. Усі пройшли довгий шлях від шкільних до обласних змагань. Саме у фоє УЖНУ, на базі якого проходитиме захід, вирішуються організаційні моменти. Просто готувалася. Головне – бути спокійною. Я думаю, якщо бути спокійною, то нормально буде все. Не нервувати. Дуже багато тренувався для цього. Сподіваюся на те, що зможу показати гарний результат на цій олімпіаді. З дитинства подобались інформаційні технології та усе, що пов'язане з комп'ютерами, з інтернетом, взагалі з усіма сучасними технологіями. Я вважаю, що ця галузь є перспективною, що вона розвиватиметься в майбутньому і є такою, що потрібна взагалі майже всюди, тому мені вона дуже цікава. Мені більше всього так прямо сподобалось завдання з баз даних, бо це було зовсім щось нове для мене, я з ними зовсім не знайомий. Нічого не було прям легко, до всього приходилось готуватися, типу, думати. Часто задачі не те, що ти просто не знаєш, як користуватися тим чи іншим засобом, саме логічно вони складні, тобто треба просто подумати. І часто це, і також складно встигати, треба і думати, і писати одночасно, не можна так сидіти. Так, я хочу пов'язати професію з IT в майбутньому. Два тури по 4 години, кожний на вирішення 7-8 задач, а після перевірки – час на апеляцію. Така програма заходу. Бали кожному учаснику олімпіади ставитиме професійне журі. Це 30 членів на чолі з головою. Тема цьогорічного четвертого етапу – пустеля. І вони можуть побачити, а що в пустелях? Там не порожня, там є флора, там є фауна, там є енергетика, там є економіка, там є транспорт. Все помінялося, все можна побачити, тому що це інформаційний простір. Сьогодні у нас буде завдання, де буде сонячна електростанція. Я можу вже видати цю таємницю. Ті генератори, ті сонячні колектори, які там будуть, вони мають змоделювати. А це одна із IT-спеціальностей, до речі, моделювання графічне. Інша задача – це треба ставити, запрацювати, або створити, проаналізувати дані, або будуть перегони в пустелях. Тобто це все працює, і нам перевірити це прийдеться очима і по критеріям. Кожна деталь роботи дитини – це маленький критерій. А секрет в тому, що ми перевіряємо однаково всі 88 робіт, але шматочок. Варто додати, олімпіада з IT народилася у місті Дніпро у 2000 році з ініціативи Миколи Козічева, а у 2012 році отримала статус державного заходу. Ми створили олімпіаду для того, щоб закрити всі інші розділи курсу інформатики. І тут діти переймаються тим, що вони роблять моделі процесів, об'єктів, вони проводять аналітику даних, створюють бази даних, вони роблять інтерактивні якісь штуки з текстом. Тобто це олімпіада, яка дозволяє дивитися ширше на інформацію. А як показує досвід, ці діти всі стають програмістами. Переможці – усі учасники, адже дійшли до кінця. А найкращі отримують дипломи першого, другого та третього ступенів та призи. Серед них – сертифікати на навчання.